Вітаю глядачів каналу ТВ4. Наступних півтори години у прямому ефірі спеціальний проект «Телеміст. Новий президент. Очікування регіонів». Напередодні виборів нового глави держави телеканали різних міст та областей України працюють разом, аби глядачі мали можливість спілкуватись безпосередньо, слухати один одного, запитувати, дискутувати, висловлювати ідеї і побажання, а головне – зрозуміти, чого ж ми чекаємо від нового президента України. Сьогодні у цій студії ми будемо говорити про місцеве самоврядування. Тема програми – децентралізація влади, розширення повноважень місцевої влади як запобіжник сепаратизму в державі. І сьогодні Тернопіль має честь працювати разом з Одесою. Телеканал ТВ4 на прямому зв'язку із телекомпанією «Первий городской». Ми працюємо у прямому ефірі і ми вже готові побачити і почути Одесу. І я вітаю мого колегу Віталія Мілевича, який зараз працює в одеській студії. Одеса, добрий вечір. И вот сейчас уже, я так понимаю, что тернопольские коллеги готовы включиться. Так, ви добре розумієте, ми вже насправді... Добрий вечір. Добрий вечір, Віталій. Добрий вечір. Ми насправді вже включилися і сподіваємося, зможемо цих півтори години працювати разом з нами. Я вас вітаю і ми готові знайомитися із вашими гостями. Да. Итак, я представляю наших гостей. Егор Прокопчук, правозащитник. Анатолий Ройтбурт и Леонид Штекель, гражданские активисты. Мы, в принципе, отказались от идеи позвать в гости представителей власти, потому что, собственно, в Одесском регионе доверие к власти очень низкое. Гражданским активистам у нас доверяют больше. Оксана. Дякую, Віталій. Приємно було довідатися, хто зараз працює у вашій студії. У нашій студії є представники місцевої влади, є представники рад різних рівнів, є громадські діячі. Давайте знайомитися. Владислав Стамковський, заступник міського голови Тернополя. Ольга Примак, селищний голова Гримайлова. Святослав Липовецький, громадський діяч, і Олександр Стадник, депутат Тернопільської обласної ради, голова постійної комісії з питань бюджету. Дякую вам, панове гості, за те, що погодилися прийти у нашу студію. Я зараз звертаюся до глядачів і Тернополя, і Одеси. Справа в тому, що за тиждень до нашої програми на сайті нашої телекомпанії ми запропонували нашим глядачам опитування, інтерактивне опитування, яке стосується теми програми. Я зараз попрошу режисера вивести на екран результати цього опитування. Це не соціологія, це думка активних користувачів інтернету. Ось, будь ласка, Одеса, інформація для роздумів. Такі результати. Ми запитували людей, чого найперше, на їх думку, зараз потребує місцеве самоврядування. І ось маємо такі результати. 15% від тих, хто голосував, вважає, що необхідні реформи. 44% вважає, що все залежить від активності і свідомості самих громадян. 41% вважає, що справа за професійним керівництвом. Ще раз нагадую, це не соціологія, це лише думка активних людей. Також до уваги і тернопільських, і одеських глядачів. Продовж всього телемосту ми пропонуємо вам брати участь у інтерактивному голосуванні також. На ваших екранах уже з'явилося запропоноване нами запитання, варіанти відповідей на них. Будь ласка, знайомтесь, телефонуйте. Наприкінці програми ми порівняємо тернопільські і одеські результати. Також телефонуйте за номерами, які будуть на ваших екранах у студії прямих ефірів. Залишайте свої коментарі на сайтах телекомпаній. Усе найцікавіше ми одразу всім повідомимо і розкажемо. І ми готові розпочинати перший блок нашого телемосту. Я знову передаю слово Одесі. Віталій, ми вас слухаємо. Да, спасибо, Оксана. Для начала хочется поговорить о том, как сейчас, что сейчас, как дела обстоят с местным самоуправлением, какие проблемы есть в Одессе и в Тернополе. Начнем с Одессы. Хочется, чтобы каждый из вас буквально такое вот резюме вашей оценки состояния местного самоуправления в Одессе. Егор, как правозащитник. Да, местное самоуправление. Если честно, я считаю, что основной проблемой нашего самоуправления являются люди, которые были направлены нам центральной властью, которые не имеют ни малейшего значения и ни малейшего знания о проблемах региона, люди, которые, интересом которых является исключительно нажива. И эти люди мешают действительно развиваться гражданскому обществу, эти люди мешают выполнять тем чиновникам. Все-таки есть такие чиновники, которые хотят заниматься своей работой, она им нравится.
но построена система таким образом, что ты не можешь в ней оставаться чистым. Ты не можешь в этой системе делать то, что тебя обязывает делать закон. И проблема как раз вот в этой централизации, которая заставляет тебя работать на какую-то конкретную четкую кормушку, чтобы кормить сверху своего начальника, начальника в Киеве и так далее. Анатолий, ваше мнение, что не так с системой местного самоуправления, ну, вот на примере Одессы? Присоединяясь к тому, что сказал мой сосед, но я хочу сказать, что все в самом деле гораздо хуже. Там основная проблема – это не те чиновники, которых пустили сверху, а то, что, в общем-то, наши сограждане просто дистанцируются от самоуправления в принципе. У нас нет самоуправления. У нас есть чиновники, которые с большей или меньшей эффективностью занимаются своими коррумпированными, в общем-то, зарабатываниями денег, как они выражаются, и так далее. У нас, на самом деле, в принципе, нет активного населения, на базе которого можно построить самоуправление. Евгений Александрович. Ну, я не согласен с двумя предыдущими выступающими. То есть не то, что со всеми согласен. То есть я считаю, что здесь проблема на самом деле гораздо более сложная. Во-первых, у нас наше самоуправление ублюдочное, я его начать сказать не могу, потому что оно, сильно. Да, оно сохранило в себе зачатки того, что было сделано когда-то в городе Иванове, Советы рабочих депутатов, которое изначально было не способно вообще быть представительным органом власти, которое не предусматривало вообще процедуру создания представительного органа власти. И как ни странно, вот эти вот ивановские советы перешли на сегодняшний день. Простой пример. У нас не существует процедуры прав депутатов местных советов. Реально. Законы о местном самоуправлении и законы о депутатах местных советов – это фикция. То есть создание оппозиции, создание процедуры офиса депутата, процедура депутатов проверки документов. Я вот недавно разговаривал с одним человеком, работающим в облдадминистрации, это как бы не местное самоуправление, но проблема та же самая. Так, я прошу прощения, конкретным примером вот мы еще перейдем. Просто здесь это очень важно. Я говорю, вот там депутаты критиковали бюджет. Он говорит, что они могли критиковать? У них же нет людей, которые могут проанализировать действующие нормативные акты, насколько это соответствует, что там происходит вообще. Потому что они смотрят на ту верхушку, которая не имеет ничего общего с тем, что происходит внизу, в реальных механизмах. То есть на сегодняшний день депутат, даже если он захочет, он беспомощен, потому что он не имеет аппарата контроля за исполнительной властью. Исполнительная власть тысячи раз сильнее депутата. В этой ситуации вообще говорить о местных советах, как о советах, невозможно, в принципе. Ну и кроме того, есть еще одна проблема нашего местного самоуправления, что на сегодняшний день и так худший закон о местном самоуправлении знаменитый, который является конституционным законом, кстати говоря, законом, который является важным для развития Конституции, одинарным законом Конституции, юридическим языком. Этот закон еще больше урезан. Он и так был куцый, а права местного самоуправления за последние годы урезались до предела. То есть вот эта ситуация, когда местное самоуправление может только воровать, вот воровать можно, а вот что-либо реально решать нельзя. И вот я считаю, что это одна из серьезнейших проблем. И не хотят, и не могут. Да, хорошо, вот здесь. Спасибо вам. К подробностям мы обязательно перейдем. У нас впереди еще почти полтора часа. Сейчас хочется узнать, что по этому поводу думают наши коллеги в Тернополе. Оксана? Дякуємо, Одеса. Ми почули ваші думки. Дякуємо вам за думки. І я хочу звернутися до тернопільських гостей студії Тернополя і почути ваше бачення з приводу того, як ви вважаєте, яку можна дати зараз, сьогодні, оцінку місцевому самоврядуванню в Україні і в нас на Тернопільщині, зокрема. Ну, давайте, пане Стемковський, з вас розпочнемо. Місцеве самоврядування в Україні, воно відбулося від 97-го року, тоді, коли був новий закон про місцеве самоврядування, але до кінця вони не сформувалися. І те, що у вас по вашому опитуванню перше питання, перша проблема, яку визначили опитувальні, це те, що проблема є ментальна, проблема є психологічна, що бракує свідомості. Це, власне, є проблема психологічного характеру. Тому, напевно, що ми до кінця не усвідомили, що ми переходимо від системи авторитарного управління централізованої, повинні перейти до управління територіальних громад. Це, знову-таки, насправді, це питання більше, напевно, психологічне, які б у нас негарні не були прописані закони, якщо свідомість людей, виборців, не буде відповідати розумінню місцевого самоврядування, то далі вже це вся вертикаль сформована шляхом їхнього голосування, делеговані повноваження депутатів,
представників органів влади, місцевого самоврядування, міські голови, сільські голови, вони насправді не будуть, вони ототожнюють ту ментальність, менталітет виборців, і знову таки вони не будуть до кінця повноцінно, повноправно свідомі того, що вони керують територіями. Тобто питання нормативно, документальне, воно важливе, але те, що дійсно у вас відображено, що питання психологічне, напевно, це дійсно проблема номер один. А то усі реформи, їх можна приймати щороку, але вони просто залишаться на папері. Ну, вони не будуть реалізовані, знову не будуть пропущені через реальне розуміння людей. Пані Марія, ваша оцінка самоврядування? Ольга. Перепрошую, пані Ольга. Враховуючи опитування, те, що ви робили, я вважаю, взагалі-то люди очікують реформ і суттєвих реформ. І ці реформи, напевно, повинні привести фахових людей до органів місцевого самоврядування, до органів влади. Ну і також я хочу додати, що суспільство ще не готове взяти так на себе відповідальність до кінця, розуміти про те, що, що воно може впливати на подальшу свою долю, на, ну, на долю, то зрозуміло, Майдан показав, але господарювання в місцевих територіях, людина десь не впевнена ще в тому, що вона може впливати. І необхідні реформи такі, щоб люди відчули, що вони вплинули, і тоді їхня свідомість буде зростати. Я на це сподіваюся. Громадський діяч як оцінює стан місцевого самоврядування? Повертаючись до того, що ми тільки що розглядали опитування, і тут вже згадали два компоненти цього опитування, я би хотів звернути увагу на третє, це є професійні керівники. І мені здається, що в останні роки, окрім того, що місцеве самоврядування не тільки не мало повноважень і не мало ресурсу, щоб це виконувати, але також і відбулася партіїзація державного управління. Ми втратили державний резерв держслужбовців. Тобто, коли на різні призначення, включно з найвищими, від прокурора до керівника служби безпеки, до різноманітних якихось органів, які мають суто функційні які завдання, призначаються суто по партійній квоті. І мені здається, що воно нищить саме по собі державне управління, державні органи і впливає на професійність державних якби осіб. Пане Олександр, і ваша оцінка? Моя оцінка буде наступною. Дійсно, ми побачили три відповіді на запитання про стан місцевого самоврядування сьогодні в Україні, і, зокрема, в нашій області. Дійсно, і ми бачимо, що це є проблема комплексна. Ні один з критеріїв, з відповідей, які назвали активні дописувачі, не вирішить питання сам по собі, тому що я би хотів сказати, що професійні керівники, вони не беруться з вулиці, це повинна бути напрацьована школа виховання кадрів і слідкувати за людьми і готувати їх до професійної діяльності. Тому що дійсно було сказано, що сьогодні партії, застосовуючи так званий квотний принцип призначення на посади, я думаю, що вносять дуже багато деструктиву в саме місцеве самоврядування через непрофесійність керівників. Адже, як нам здавалося, що в місцеве самоврядування може прийти людина непрофесійна і вирішувати ті проблеми, які і виклики, які сьогодні перед нами постають, це велика помилка. Реформи потрібні, вони на часі, їх необхідно робити. І тому що якщо ми далі не будемо робити реформ, тобто ми мусимо на території позбутися двовладдя. До органів місцевого самоврядування повинна прийти реальна виконавча влада, і під це мають бути фінансові ресурси. Дякую вам за вашу думку. Можливо, не моя справа робити якісь висновки, але, як на мене, ми дуже багато почули спільного подібних думок у Тернопільській студії, в Одеській студії. Я би далі хотіла продовжити нашу розмову і пропоную вам спробувати навести конкретні приклади конкретних соціальних і побутових проблем громад Тернопільщини. І поки шановні чоловіки думають, ми з пані Ольгою запрошуємо і тернопільських, і одеських глядачів у невеличке селище 45 кілометрів від Тернополя, Гримайлів, конкретна громада, конкретна проблема. Ми готові подивитися.
Проблему, яку власними силами мешканці Гримайлова вирішити не можуть – місцевий водогін. Селище нараховує близько 800 дворів. Центральним водогоном комунального підприємства користуються лише 300 споживачів. Це малі обсяги для підприємства, відповідно високий тариф на воду. Через складну ситуацію комунальне підприємство залишилося без керівництва. Звільнився директор та бухгалтер. Проблему спробували вирішити, залучивши приватного підприємця. Підприємець не витримав цього тиску податкової служби, яка десь, я можу собі дозволити сказати, непрофесійно підійшла. Треба було індивідуально все-таки до того питання підійти і розуміти наслідки. Вода подається, але підприємство як таке не має керівництва. Якби якась величезна проблема появилася, якась величезна поломка, проблемно є. Звичайно, селищна рада, виконавчий комітет не залишить, то на призволяще ми будемо, звичайно, вирішувати то питання. І таке, як проривно, стоїть питання, звертаються за звітність, і нема кому прозвітувати в ту саму податкову, в статистику, нема кому підписати документи. До вирішення проблеми з водопроводом готові долучитися мешканці Гримайлова. Проте без підтримки держави тут ніяк не обійтися. На нашій вулиці в нас є водопровід, 2-3-4 стареньких хати, де ніхто не проживає, навіть щоб ми хотіли кинути кошти, свої домашні гроші, не в силі. Ті дадуть, ті не дадуть, то стареньке там, не так воно просто, що робиться. Панове гості, ми ознайомилися з конкретним прикладом побутовою проблемою однієї з громад. Будь ласка, які ще конкретні приклади ви можете навести? Будь ласка, пане. Свого часу я працював в Тернопільському районі, і цікаво, що є проблема, наприклад, і це всюди є проблема, наприклад, сільських клубів. Вони, по суті, в кожному селі або в більшості сіл, наприклад, їхнє утримання – це надзвичайно складна справа, і держава, по суті, дотує бібліотекарів, приміщення і тому подібне. І коли ми говоримо, наприклад, сьогодні про децентралізацію, це означає, що оця первинна ланка культури, освіти, медицини, безпеки, тобто міліції, це все воно повинно перейти на рівень якраз громад. І це означає, що не тільки децентралізація як позитив, але в цьому, напевно, сенсі позитив, оскільки багато повноважень передається людям. І ті непопулярні рішення, які держава не хоче робити, і люди змушені, ті громади змушені будуть реалізовувати в межах тих повноважень, які вони отримають. Але інша справа, що децентралізація не може відбуватися в сучасних територіальних межах цих первинних сільських рад чи територіальних одиниць. Тобто, очевидно, нас буде чекати укруплення і вирішення таких глобальніших масштабах. Дякую. Є ще думки? Будь ласка. Звичайно, думки є, адже сьогодні ми зачепили тему органу місцевого самоврядування базового рівня. Це село, селище, це саме ті населені пункти, де надаються послуги на базовому рівні. І проблем, крім житлово-комунального господарства, найбільші, певно, проблеми – це дороги є, про які треба говорити і вирішувати, яким чином їх ремонтувати. Напевно, дуже великі проблеми є і в освіті, тому що ми знаємо, є села, де малокомплектні класи. Є питання проводити медичні реформи, тому, щоб наповнити змістом місцеве самоврядування, треба провести реформи, треба наповнити їх фінансовим ресурсом і всім нам пам'ятати, що збільшення повноважень, то і збільшення відповідальності за результати роботи і перед громадою, і перед людьми, тому що самі собою повноваження без відповідальності, без виконання обов'язків нічого не дадуть. Будь ласка, і ваш приклад. Власне, проблема в будь-якій селищній раді, в будь-якому місті, від Тернополя до Одеси, проблема – це капіталовкладення в міську інфраструктуру. Те, що в нас зараз є, не приватні інвестиції в підприємства, в якісь структури комерційні, а інфраструктура міська, комунальна, якщо ми візьмемо відсоток капіталовкладень до кількості мешканців в Україні, це катастрофічна цифра. І якщо не реконструювати, не модернізувати міську інфраструктуру, а її ремонтувати, ремонтуємо ми те, що збудовано 30-40 років тому, то в нас, знову-таки, на порозі технологічна криза. Тому питання
проблема є абсолютно всіх органів місцевого самоврядування, це капіталовкладення, модернізація об'єктів інфраструктури. Якщо ми цього досить швидко не зробимо, то проблема буде не тільки водогону, а й мостів падаючих, будинків і так далі. Дякую вам. І знову хочу передати слово Одесі. Віталій, ви нас уважно слухали. Скажіть, будь ласка, як вважають ваші гості? Проблеми місцевих громад Одещини сильно відрізняються від проблем на Тернопільщині? Да, спасибо, Оксана. Так, Егор, я думаю, вот вы больше всего сталкиваетесь с проблемами, конкретными проблемами конкретных жителей Одессы. Как вы считаете, вот какие наиболее распространены в Одессе, и можно ли их сравнить с теми, что мы слышали в Тернополе? Честно, я считаю, что основная проблема, на которой сталкивается на бытовом уровне каждый одессит, это в нежелании работать конкретного чиновника. И в отсутствии механизмов заставить этого чиновника работать. Отсутствие именно действенных механизмов. То есть даже механизмы, такие как открытие уголовных производств, все равно не побуждают чиновника к работе. То есть в конкретном сюжете, который мы видели, в нашем одесском сюжете, проблема заключалась в том, что чиновники просто-напросто перебрасывали проблему одного офиса чиновничьего на другой, то есть с управления ЖКХ на администрацию. И кто должен заниматься проблемой, они не могли определиться, а в итоге, когда по истечению года определились, заявили, что нет денег. То есть проблема не имеет решения под собой в той системе, которую мы имеем. Надо менять систему, надо, чтобы за каждую проблему был конкретный один ответственный человек. Тогда можно будет найти крайнего в решении этой проблемы. И уже тогда пытаться искать механизм влияния на этого человека. А так мы не можем даже определить конкретного человека, на которого надо влиять. Я с вами не соглашусь. И я тоже. В советское время был такой анекдот, что коммунизм в Советском Союзе наступит тогда, когда у каждого советского человека будет свой продавец. Ну, потому что через продавцов, через торговлю. Вот здесь та же самая проблема. То есть у каждого должен возникнуть свой персональный чиновник? Да, которого он будет персонально контролировать, который будет его персонально делать. Я боюсь, что здесь проблема связана с другим. То есть на самом деле, вот я опять хочу вернуться к вопросам системы. Во-первых, у нас до сих пор не определено, что кому принадлежит. Вот это вопрос границы балансовой ответственности, которую мы спорили с Анатолием Александровичем. По очень многим вещам они до сих пор не определены. Во-вторых, не определен вопрос ответственности вообще. Потому что на сегодняшний день не существует системы, обратной системы, допустим, для тех же самых ЖЭК. Кому ЖЭКи подчиняются? Перед кем они отвечают? То есть система существует очень простая. То есть ЖЭКи, которые работают на деньги жильцов, они отвечают перед вышестоящим начальником, у которого до фонаря все, что говорится. То есть система ответственности сделана таким образом, чтобы она была полностью безответственной. Я не говорю о том, что ведь мы существуем в ситуации тотального краха нашего системы ЖКХ. То есть нам нужна какая-то программа изменения ситуации в системе ЖКХ. Это миллиарды и миллиарды, как это делать, это очень сложный вопрос. Все переносят на будущее время. Я напомню, что Янукович в 2008 году обещал стратегические меры к 2010 году. Но став президентом, точно так же ничего не было сделано. То есть у нас нет никакой стратегии решения системы ЖКХ. То есть систему нужно полностью ломать? Она полностью. То есть она уже сломана, ее не надо ломать. Никто не хочет. Она устроена другая. Да, никто не хочет за нее отвечать. Это очень серьезная вещь. И никто не хочет ее реформировать, никто не хочет ее менять. То есть сейчас, вот я знаю, к чему это приведет. Сейчас будут снова повышаться цены на системе ЖКХ. Они неизбежно будут повышаться, потому что система ЖКХ – это огромная прорва, куда утекают миллиарды, за которые одевают… Есть люди, которые говорят, что вообще мафия, жилищная мафия. Да. Я прошу прощения, у нас буквально минута до рекламной паузы, хочется услышать мнение еще Анатолия по этому вопросу. Как вы считаете, для Украины едины все проблемы в этой сфере? Да, естественно, едины. Едины проблемы по одной простой причине. Вот Егор, как герой, помните выступление Райкина, когда он приходил в ателье и имел претензии к ЖКХ, его посылали от одного к другому. Вот Егор, в общем-то, в этом положении. Там, на самом деле, все очень просто. Если я, условно говоря, плачу вам деньги, это уже ваши проблемы, как вы со своими смежниками договариваетесь. Поэтому вообще не понимаю, зачем вы ходили по разным кабинетам. Те, кому вы заплатили деньги, те перед вами отвечают за сделанные работы. Я согласен. Так, проблема в том, что они не хотят отвечать. Надо искать на них механизм давления извне. А теперь я перехожу к следующей цитате. Вы же помните, еще Макиавелли говорит, что власть настолько плоха, насколько мы это позволяем.
і чуть позже пару здавалів. Права не даються, права беруться. Тобі ж, якщо ваші сограждані, і ви самі приймаєте правила ігри чиновника, ви завжди проиграєте. Сейчас вынуждены прерваться на небольшую рекламную паузу, после чего продолжим наш телемост Одесса-Тернополь. Не переключайтесь, дальше будет интереснее. На каналі ТВ4 також маємо невеличку перерву. Залишайтеся, будь ласка, з ТВ4, залишайтеся з Первим городським. Через 5 хвилин повертаємося і телеміст Тернопіль-Одеса продовжується. Ми знову у студії, у прямому ефірі, телеміст, новий президент очікування регіонів, Тернопіль-Одеса, ТВ4, Первий городський. Віталій, ми вас вітаємо, ви вже розпочали роботу, ми готові до вас приєднатися. Скажіть, будь ласка, що зараз ви обговорюєте в своїй студії? Я отак, щоб не соврати, чоловік 40, ні один не підійшов. Тобі ж вони не можуть сформулювати, що вони хочуть. Вони дуже недовольні, вони рвались з мікрофону, але коли приходили, вони чуть ли не о сусідах розказували. То есть, когда доходит до каких-то конкретных проблем, большинство людей просто не могут формулировать. Они не могут их даже осознать. Это связано с тем, что наш человек вообще присутствует, в том числе на телеэкране, я никого не хочу обижать, в виде попки-попугая. То есть, ему суют микрофон каким-то идиотским вопросом обычно. И он на этот идиотский вопрос отвечает в меру своего разумения. Потом говорит, вот глаз народа, глаз Божий. Ситуация в том, что у нас нет площадок, на которых люди могли сталкивать свои позиции, свои мнения. Вот я все время повторяю, что в моей молодости в Омском политехническом институте было больше дискуссионных площадок, чем сейчас во всей Одессе вместе взятых. То есть мы больше спорили о различных вещах, чем одесситы сейчас спорят о каких-то проблемах. При том, что тогда разрешенный спектр был вот такой вот полюпусенький, и то спорили много. А сейчас спектр позаводный, а не спорит никто. А между прочим, сейчас в основном жалуются. Да. Давайте передадим слово нашим коллегам в Тернополе, послушаем, что они думают о том, чего сейчас наиболее хватает местным громадам. Дякуємо, Одеса. І давайте тепер ми спробуємо висловити свої думки з приводу того, що на вашу думку, які компетенції потрібні місцевим громадам зараз, на часі, чого місцеві громади вам, власне, вимагають від центру для того, аби краще працювати і плідно працювати, яких повноважень хочемо, аби делегували нам з центру. Ну, давайте по черзі, будь ласка, пане Олександр, перший. Ну, знаєте, насамперед потрібно органи місцевого самоврядування, я вже зачіпав це питання, наділити, щоб вони формували органи виконавчої влади. Тому що сьогодні на території, беремо області і райони, ми маємо двох голів. Голову виконавчої гілки влади і голову представницької гілки влади. Тобто обласні і районні ради працюють тільки для того, щоб проголосувати то чи інший проєкт рішення, який сьогодні потрібний виконавчій гілці влади. І не завжди це відбувається на користь громад. Тому що ми розуміємо, що система влади, щоб була стійкою, потрібні противаги. І якщо ми будемо формувати органи виконавчої влади, то замінити сьогоднішні адміністрації потрібно органом контролюючим, який би по лінії держави, чи це будуть представники президента, чи це будуть префекти, вони повинні здійснювати контроль за дотриманням Конституції і прийняттям рішенням органом влади. Якщо орган самоврядування, якщо він порушив Конституцію або закони, вони повинні мати право подавати в суд, зупиняти дію того рішення і подавати в суд. Тобто компетенції органу місцевого самоврядування потрібні насамперед у виконавчих функціях. Пане Святослав, ваша думка? Я думаю, що однією з серйозних проблем, коли ми говоримо про децентралізацію і передачу повноважень, це є також і ресурс, який може використовувати місцеве самоврядування, щоб реалізовувати ті чи інші речі. Сьогодні в Україні, якщо брати 27 одиниць, я беру ще з Кримом і Севастополем, тільки 7 можуть прогодувати себе і утримати себе.
Наприклад, Тернопільщина, я не знаю, яка сьогодні статистика, але кілька років тому Тернопіль, Волинська область, Закарпатська входили в три області, які понад 70% бюджету, це були дотаційні. І коли ми говоримо, наприклад, про те, щоб перебрати якісь повноваження, ми повинні розраховувати, що ресурсу, наприклад, в нашому регіоні, скажімо, в Одесі, здається, та сама проблема, тобто, що це є ті регіони, які не мають ресурсу, які не можуть організувати ресурс всередині себе, щоб ті повноваження не могли би використати. Зараз не будемо про ресурси і гроші говорити. Пані Ольга, ваша думка? Я вважаю, що необхідно надати такі повноваження органам місцевого самоврядування, які б могли забезпечити комунальну сферу, комунальні послуги населенню наших сіл, бо великі міста, в них по-іншому складається. По селах плачевна ситуація з комунальною службою, і не кожне село може налагодити, надавати комунальні послуги, оформивши це в законному порядку. І для того, щоб село, селище могло надавати ті послуги якісно, їм необхідно надавати повноваження в вигляді грошових ресурсів, звичайно, щоб гроші залишалися на місцях для того, щоб можна було забезпечити життєдіяльність кожного населеного пункту. І крім того, ще також законом необхідно надавати повноваження, вільна, як кажуть, дія, хід і волевиявлення жителів, що вони хочуть в першу чергу, і щоб це їм забезпечити. Це саме основне, щоб люди повірили в себе. Дякую за думку, пане Владиславе. Повноваження – це відповідальність. Тобто, якщо чим більше повноважень, значить, тим більше відповідальності. Відповідальності за якісні муніципальні послуги, які входять, і адміністративні послуги, і житлово-комунальні послуги. І ця відповідальність, вона може бути, знову-таки, реалізована до кінця, тоді, коли є ресурс. Тобто, в принципі, все, що ми говоримо, якщо є повноваження, повноваження – це відповідальність, відповідальність – це якісні муніципальні послуги, для цього потрібен відповідний ресурс. Це разом і, власне, вимагає, що якщо ми говоримо про реформу територіально-адміністративну, повинна бути одночасно змін бюджетний кодекс, повинен бути одночасно змін податковий кодекс. Тоді це можна в комплексі говорити, що в перспективі буде успішна реалізація реформ місцевого самоврядування. Ви всі говорили про гроші, і Одеса говорила про гроші. Ми про ресурс говорили. Наступне запитання, скажіть, будь ласка, наступна думка. А де місцеві громади можуть брати от на сьогодні і, сподіваємося, на далі гроші? Де їм брати, де якась можливість заробляти? Чи це має бути тільки от перерозподіл? Коли перерозподілять податки, то тоді все буде добре. Будь ласка, думки, Олександр. Дивіться, самі реформи по собі, я вже говорив, нічого не дадуть. Насамперед, нам треба внести зміни до Конституції України, що за собою тягне зміну в закон про місцеве самоврядування, закон про державні адміністрації, чи вони будуть представництвами, чи префектурами, як назвуть. І, звичайно, треба міняти бюджетний кодекс, тому що ресурс – це дуже важливо в органі місцевого самоврядування. І сьогодні в нас парадоксальна ситуація. Бюджет формується зверху донизу, тобто всі гроші піднімаються наверх, а потім ми випрошуємо на найнеобхідніше – на заробітні плати освітянам, в культуру, медицину і так далі. Треба перевернути все з ніг на голову, щоб бюджет формувався знизу доверху. Тобто, чітко треба закріпити за органом місцевого самоврядування податки, повернути на території ті податки, які, власне, збираються на території, а за державою лишити, наприклад, підакцизну групу, все, що митниця збирає, енергетика, від енергетики податки, від нафтопродуктів і так далі, тому подібне. А місцеві податки, дивіться, в сфері будівництва сьогодні дозволи на початок будівництва і пов'язані з цим платежі збираються в Києві. То саме можна говорити про багато інших податків, в тому числі про транспортний податок. Його треба повернути на території, тому що сьогодні та формула плати за так званий, за коли ми купляємо бензин, вона є несправедлива. Коли ми купляємо бензин, вона, чи можливо, є справедлива, але вона не є ефективна в зв'язку з тим, що в нас сьогодні поза, ну як, чорного бензину і нафтопродуктів завозиться дуже багато, з якого не сплачується фактично. Мені підказують режисери, що Одеса має дуже якісь цікаві ідеї, де заробити гроші, але хочу спочатку, пані Ольга, вас запитати з власного досвіду, з практики, де громада може взяти гроші і де вона повинна б їх брати? Ну, я вважаю,
десь мене на думку наводив в першу чергу оцей дуже хвалений був податковий кодекс, який ми очікували, що дійсно буде легалізація робочих місць, але цього не сталося. І тут також є резерви. Громада з власної ініціативи, звичайно, є талановиті громади, десь ремесло, щось люди можуть виробляти, де залучити можна і захопити якихось туристів. Різні, наприклад, от наш край, природний заповідник Медобори, де є дуже гарні місцини, яких можна захоплювати, громада може заробляти, де туристи можуть приїжджати і такі екзамени. Тут, я думаю, Одеса має чого нас повчити трошки. В цьому напрямку. Якщо дозвольте, місцеві громади або місцеві території повинні мати право регулювати ставку, розмір місцевих податків. Тоді буде конкуренція між регіонами, тоді там, де є ефективніші менеджери, там, де буде правильніший підхід, знову таки, органів управління, тоді можна конкурувати між регіонами. Це, знову таки, це модель, яка відома достатньо в всьому світі. Не повинні вони бути жорсткі, не повинні бути закостенілі, не повинні адмініструватися централізовано. Якщо це буде регулюватися на рівні місцевих територій, окремий ряд місцевих податків і зборів, їхні ставки, це вважає теж один з ключів для розвитку території. Віталій, я сподіваюся, що Одесі було цікаво почути наші думки, і ми готові дізнатися, які ж у вас джерела, і, можливо, скористатися вашими порадами, де брати гроші. Ми слухаємо Одесу. Да, спасибо, Оксана. Ми внимательно слушали ваші предложения, мнение ваших гостей. Леонид Исакович, как вы считаете, согласны ли вы с тернопольскими ораторами, и как вы считаете, где брать деньги на реформу? Ну, понимаете, я бы разделил две части. Сначала то, что говорил вначале. Тернопольские ораторы, они ссылались на вот этот проект Конституции, который сейчас рассматривается, проект изменения Конституции. На мой взгляд, этот проект Конституции опоздал лет на 10, и на сегодняшний день это просто чисто косметический ремонт. Дело в том, что действительно вопрос избрания областными и районными советами, избрания исполнительных органов, то есть замена полномочий от администрации совета, это хорошо, я же не говорю, что плохо. Но это на сегодняшний день не решение проблемы. Во-первых, вот было сказано по поводу бюджетного кодекса. У нас в стране все налоги сверхцентрализованы. До тех пор, пока не будет изменена система налогов, которые будут делиться по районам, там, городам, это, ну, как это деление. То есть должна быть простая система, что налоги идут либо в местные советы, налоги идут либо в областной бюджет. Это очень важный момент, потому что на сегодняшний день такой системы не существует. А есть понимание, какие налоги должны быть? Нет, к сожалению, это близко, даже обсуждение этого темы на сегодняшний день нет. К сожалению. Потому что бюджетный кодекс на сегодняшний день, вопрос же не в том, что бюджетный кодекс нужно изменить. У нас планирование почему идет сверху все из Киева? У нас из Киева планируется все, в том числе и городские бюджеты. Делалось это всегда, даже в те годы, когда был принят закон о местном самоуправлении. Это было связано с одной простой вещью. У нас все налоги у нас сверхцентрализованы. То есть бюджетный кодекс просто как бы выполняет функцию, помогающую все эти налоги выплачивать. Система налогообложения ни черта не годит. Кроме того, очень важный момент связан с тем, что не определены размеры полномочий. Вот где реально нету полного перечня полномочий местных советов, районного совета, где заканчивается, то есть сфера полномочий на самом деле, в том числе и имущественных полномочий, она ничего не выделена. И у нас система двойного подчинения в этой ситуации обычно идет к тому, что двойное подчинение 7 дней где-то без гроша. То есть законодательно, конституционно должна быть изменена структура. Я хочу заметить еще одну очень важную вещь для Украины. Это вообще вопрос является, ну я не знаю, архиважным. Такое слово есть любимое одним человеком, который любил повторять это. Так вот, дело в том, что у нас отсутствует система реальной демократии на низовом уровне. Почему? У нас местные советы вообще ничего не могут решать. Вот в одном из проектов закона о местном самоуправлении, который рассматривался в 2020 году, там был такой проект, когда вся структура местного самоуправления решалась громадой. То есть громада сама решала, нужен ей глава или нужен просто менеджер, должен ли быть совет из такого-то количества людей или из меньшего количества. То есть это решалось на уровне города. То есть возникала гибкая система, которая позволяла все это делать, давала ответственность местным органам власти. Но это не было принято, была принята централизованная власть. Отсюда, вот, я заканчиваю.
без ликвидации вот этой вот централизованной модели, которая существует еще с советских времен, невозможно ни бюджетный кодекс, ни изменить, ни реально децентрализовать страну. Потому что мы все равно возвращаемся к этой советской пирамиде. И как бы мы ее ни причесывали, ни приглаживали, это будет та же пирамида. Нужно строить новую систему. Абсолютно новую. Вот здесь, к сожалению, хочется еще поговорить о доверии к власти. Собственно, как вы считаете, Анатолий, какие формы контроля за властью вы считаете самыми эффективными? Какие могут быть реализованы вот уже прямо сейчас? Если вы позволите, я хотел бы сначала возразить Леониду Сакаревичу. Смотрите, вы говорили о полномочиях, но я хочу вам напомнить, что и сегодня бюджет, иначе говоря, деньги, материальные ценности, все это в ведении советов, но советы это добровольно передают административным структурам. Одну минуточку. Планирование происходит по киевским нормативам. Планирование там вообще. У нас, по сути, бюджет в стране один, а во всех остальных местах у нас просто расходные статьи. В самом деле у нас вообще нет никаких бюджетов и планирования. Так, но я сейчас говорю о другом. У нас же есть ряд денег, которые, вот скажем, в городе Одессе вообще не имеют никакого отношения к общегосударственному бюджету. Но эти деньги поступают в распоряжение чиновников, и депутаты, ну, я приведу простой пример. Депутаты раз в месяц собираются и решают десятки, там, 40-50 вопросов. Причем многие из этих вопросов, содержание для них скрыто за какой-то формулировкой в одну-две строчки, и они, в общем-то, в течение одной или двух секунд должны по ним определиться. Одну минуточку. Я к чему говорю? А, Саш, это не меняет одно другого. Это что вы меняет. Говорите правильно. Нет. Дело в том, что вы говорите все совершенно правильно. Объясняю. Дело в том, что полномочия их на самом деле очень ограничены. Потому что они хотят использовать. Так они же, понимаете, они вы говорите... Хорошо, они их не используют по той или иной причине. Они важно, по какой. Как их контролировать? Очень просто. Это то, как раз о чем я говорил. Когда вы выбираете депутата, вы чаще всего... В лучшем случае выбираете, потому что он там починил детскую площадку или застеклил подъезд, а в худшем случае вообще по принципу фамилия. Хорошая ли? Я помню, мы когда-то очень давно проводили, когда еще, помните, были выборы первых лиц на предприятии, мы проводили выборы в Прибалтике. И я одной из работниц задал вопрос, вы определились? Она уверенно говорит, да. И называет фамилию. Я так обрадовался, говорю, а почему его? И она отвечает, у него галстук, как у моего мужа. Вот. То бишь, большинство наших избирателей избирает не сильно по принципу, который не сильно отличается от той работы. Я вам напомню фильм «Мама, Сушанка, я». Франция – это 50-й год. Абсолютно аналогичная ситуация. Это Франция, это не совет, не... А кто вам сказал, что во Франции живут умнее люди, чем у нас? Я наоборот считаю как раз. Но это отдельная тема. Так вот, возвращаясь к вашему вопросу, как это изменить? Очень просто. Вот то, о чем я говорил. Смотрите, у людей есть проблемы. Вот если они объединятся вокруг тех проблем, которые для них насущны, то они сами смогут решать вопросы финансирования. Ведь смотрите, кондоминиумы, кооперативы и прочие дома, они решают эти вопросы, они не ходят жить. У них нет проблем, вот как рассказывал Егор с Фонарем, который, да, в общем-то, давайте послушаем, что по этому поводу думают наши коллеги в Тернополе. Оксана. Дякую, Віталій. Дуже цікаво було слухати ваші думки і ваші бачення. Будь ласка, гості Тернопільської студії, як треба і можливо ефективно контролювати владу на місцях громаді? Будь ласка, пане Олександр. Але дуже коротко, час невблаганний. Дуже коротко і лаконічно. Ви знаєте, насамперед, напевно, треба, щоб була публічність в прийнятті рішень, інформованість громади про прийняті рішення. І потім звітувати за виконання цих рішень теж публічно. І інформація має бути розповсюджена самими доступними способами. А також я рахую, що треба таки створювати громадські ради при, наприклад, органі влади. Но щоб не орган влади формував цю громадську раду, а громадська рада має формуватися громадськими активістами, і таким способом брати участь в багатьох, ну, в підготовці рішень, в прийнятті в процесі, в обговоренні
І тоді, це я знову думаю, впирається у свідомість громадян. Будуть хотіти, будуть свідомими, будуть активними, будуть так, це робити. Так, але що ми мали до цього часу? У нас були громадські ради, наприклад, при голові обласної державної адміністрації, але фактично він її формував. Це була ручна громадська рада, яка так ніби... Ну, вони були особливо якоїсь... Ефекту, на життя області ефекту вони не було. Пане Святослав, будь ласка, громадський діяч, ваші, думаю, ваше бачення. Я думаю, що є дуже важливо розуміти, що тепер це має бути ще орган державний. Тому що коли ми говоримо, що передається повноваження певні ресурси, якщо максимально будуть передані в регіони, то означає, що держава повинна створити свою інституцію, яка буде контролювати за дотриманням законодавства. Щось подібне, як в Польщі є там воєводи чи там в інших якихось країнах. Але що стосується громади, то, наприклад, якщо ми беремо наш регіон, він дуже специфічний. Тобто надзвичайно активність, але наш регіон, відмінно, наприклад, від Одеси, у нас 98% це найвищий показник по Україні, це українці складають за етнічним складом. Якщо подивитися, ці люди дуже політично активні і, на жаль, дуже часто національний рівень вибори чи національний рівень політики для нас значно вищий і значно важливіший, ніж регіональний. Якщо в попередніх виборах 2012 року Тернопільщина мала поставила рекорд, що найбільше виборців явилися на дільниці, то, наприклад, рік після того, коли були довибори до місцевої міської ради, то на округ прийшло ледве 20% людей. Тобто це показує, наскільки люди заангажовані і наскільки вони активні в якихось національних проєктах, і наскільки вони не цікавляться і не активні в місцевому масштабі. Дякую, думок багато, ідей багато, але час насправді невблаганий. Тому я пропоную і хочу почути ваші думки з приводу наступного питання. Як ви вважаєте, нові найперші кроки нового керівника держави, нового президента, якого ми 25 числа будемо обирати, у питанні місцевого самоврядування, які це мають бути кроки? Будь ласка, пане Вячеславе. Мені складно сказати, які повинні бути кроки, тому що я до кінця не розумію, хто буде президентом, і в залежності від підходів і нового лідера нації, але насправді найбільше би хотів, щоб ми дожили до того періоду, коли в Україні буде все рівно абсолютно, як прізвище президента, який його буде перший крок, що вплив на життя територіальних громад, місцевих громад, прізвище президента, його партійна належність не буде впливати. Тому я дуже сподіваюся, що ми колись доживемо до цього періоду. Це буде насправді найвища посадова особа в державі. І це буде якраз насправді найкраща форма верховенства демократії в Україні, коли нам буде все рівно, яке прізвище президента. Пані Ольга, чого ви чекаєте від президента? Я очікую реформ. Реформ місцевого самоврядування передусім. Тому що місцеве самоврядування – то є підвалина демократії. І реформи, нам не треба нічого придумувати, напевно. Є європейський досвід, є такі близькі нам країни, як Прибалтійські, та сама Польща, Грузія, яка пройшла ті реформи, і вони виявилися ефективними. І Польща далеко пішла в своєму розвитку місцевого самоврядування. І я думаю, що і переконана в цьому, якщо ми запозичимо цей досвід і втілимо його в життя, то Україна тільки від цього виграє. Дякую, пане Святославе. Ви чого чекаєте? На жаль, підозрюю, що перші кроки будуть не від президента, в силу того, що перемагає одна особа і, можливо, одна якась політична сила, але я думаю, що всі інші політичні сили зацікавлені залишитися в цій всій системі. Я підозрюю, що буде заново переформатування Конституції на рівні парламентсько-президентське і тому подібне. Тобто питання реформи власне місцевого самоврядування, яке вже ніби почалося, я думаю, що я не є великий оптиміст, що воно в дійсності відбудеться швидко і ефективно. У нас знову кілька хвилин до реклами залишилося, але ми готові почути ще з цього приводу думки Одеси, Віталії, ми готові вас слухати. Да, Оксана, спасибо. Егор, ваше мнение, какими должны быть первыми шаги нового президента и способно ли будет появление законноизбранного президента как-то повлиять на ситуацию в стране вот с точки зрения реформы местного самоуправления? Ну, во-первых, общество однозначно ждет от нового человека стабилизации ситуации, потому что та система нестабильности, которая происходит везде, общество в ней долго существовать не может, она приведет к какому-то коллапсу. Новый человек должен однозначно стабилизировать ситуацию, это первое. Второе, общество, по-моему, общество уже все-таки созрело, может, конечно, не полностью, но частично созрело к децентрализации. И начинает дорождаться гражданское общество, которое готово контролировать эту децентрализацию. То есть то, что почти во всех областных центрах нашей с вами Родины собрались майданы, это показывает, что гражданская позиция начинает проявляться. И появляется некое гражданское общество, которая хоть как-то сможет контролировать власть на местах.
Опять-таки вернемся к предыдущему нашему вопросу по бюджетированию. Децентрализация однозначно должна привести к изменению денежных потоков в бюджете. Все-таки большинство денег должно оставаться на местах. По моему личному мнению, в государственный бюджет должен уходить только НДС, должны уходить таможенные сборы, должен уходить акциз. Все остальное должно оставаться на местах. Поскольку и, что самое главное, размер этих сборов и налогов местная власть должна уметь контролировать, мочь контролировать. Это надо ввести в законодательном уровне. Поскольку общество не придумало ничего нового, как заработать деньги. Деньги зарабатываются легко. Либо в обмен на услугу, либо в обмен на товар. По сути дела, что может предложить местное самоуправление или местная власть? Она может предложить качественную услугу для бизнеса. То есть создать комфортные условия. Например, грубо говоря, если в Тернопольской области будут лучшие условия для бизнеса, чем во всей остальной Украине, бизнес туда перетечет. Он создаст там рабочие места, создаст там зарплаты и наполнит местный бюджет. То есть должна появиться эта возможность конкуренции даже между областями. А без децентрализации этого невозможно получить. Вот, к примеру, возьмем пример Канады. Каждая провинция имеет разный уровень НДС. Вот там аналог НДС местный. Каждая провинция имеет разный уровень, и они его постоянно меняют. Это от экономической ситуации, от развития региона. Это приводит к постоянному перетоку денег в более комфортные условия. Грубо говоря, если даже у тебя условия по налогам чуть хуже, но зато ты можешь бизнесу предложить, к примеру, более качественные административные услуги, более развитую инфраструктуру для расположения объектов. Прогрессивный налог. Каждый регион должен мочь его контролировать. Только тогда мы придем и к ответственности, из этого пойдет и ответственность. Потому что каждый местный голова, который будет избран людьми, будет знать свою ответственность. Он будет знать, что либо он загубил регион, либо он поднял его. И опять-таки это приводит к тому, что он либо будет избран на следующий срок, либо нет. Это единственный механизм контроля на избирательной должности. Это возможность быть избранным. Хорошо, приходит новый президент. Что он должен сделать? Первый, второй, третий. Понятно, что ликвидировать свободную администрацию — это не панацея. Ну, если мы говорим о финансах, я вообще считаю, что налог в сегодняшнем виде, который по сути ничем не отличается от древней дани, просто вот дань, которую платим государству, ставится точка. Чем отличается налогообложение от грабежа? В случае грабежа у меня просто забирают деньги, а в случае налогообложения это возвращается через какие-то программы. Так вот, с моей точки зрения, налог — это должна быть плата за услугу. Государство или местная власть, начиная от ЖЭКа, не оказывает какую-то услугу, которая стоит определенные деньги. И если эту услугу государство хочет за очень большие деньги, то мне проще самому нанять какого-то сантехника, управленца и так далее, и предложить ему эти или даже гораздо меньшие деньги. Поэтому, с моей точки зрения, вопрос не в том, какие налоги, вопрос в том, за что мы платим. Мы сегодня платим по факту своего гражданства. Вот то, о чем я говорю, что деньги можно заработать, да, только оказав услугу. Совершенно верно. Бизнес будет выбирать более приятное место для оказания. Самые большие по объему наши налогообложения — это налог на фонд заработной платы. То бишь, по сути, это налог на право трудителя. Чем больше ты работаешь, тем больше ты платишь налог. Я вижу, вам есть что сказать. Там буквально, понимаете, три минуты, три вопроса. Да. Дело в том, что президенту вопрос придет по существу. То есть возможность у него очень ограничена, потому что закон он принять не сможет, оно принимается Верховной Радой, он может предложить что-то. Поэтому, к сожалению, у него очень маленькая вилка для действий. То есть он может действительно предложить стабилизацию, он может предложить ситуации. Я хотел бы надеяться, что президент предложит реальную программу реформ, потому что на сегодняшний день в нашей стране полное отсутствие понимания, куда мы должны идти и что мы должны делать. Вот я послушал тернопольцев, вот я думал, что это у нас в Одессе такое вот полный раздрай. А здесь то же самое. Понимаете, то есть на самом деле мы не знаем, чего мы хотим. Да, мы говорим, у нас нет сформулированных требований, нет сформулированных идей, нет программ действий. Потому что на сегодняшний день мы знаем, что у нас плохо, что очень плохо, страшно плохо, что мы сидим в одном большом таком месте, по шею. Как из этого места вывести? Понимаете? Вот здесь вопросов... Не все хотят вылазить. Ну, я понимаю. Но даже те, которые хотят вылезти, они говорят, ну, мы сейчас сюда бросим пару камешков, и мы по этим камешкам вылезем. Я говорю, что камешки идет, поднимут выше, смотря того, в чем мы находимся. Понимаете? И эта проблема не решит. Проблемы нужны кардинальные меры, механизмы кардинальные. Поэтому я вот не взялся бы сейчас говорить, что между Порошенко, если будет Порошенко. Ну, в общем, короче, нужен президент. Да, потому что я... Свое мнение, мы говорим, реклама. Поэтому здесь, прежде всего, у меня нет ощущения, что мы видели того, что мы делаем.
нет такого ощущения. Вот это самое страшное. Да, у нас остается буквально 2 минутки до рекламы. Мы передаем слово Тернополю для короткого резюме. Дякую, Одеса, ми вас слухали. Я нагадую нашим глядачам, що ми працюємо у прямому ефірі. Ви маєте можливість залишати свої коментарі, свої думки і побажання на сайтах двох телекомпаній. І режисери мені підказують, надзвичайно активно люди дивляться, обговорюють нас. І от дивіться, тернопільські глядачі Одеса написали таку думку. Якби місцеве самоврядування не було більше реформоване і мали більше повноважень, то, можливо, б вдалося уникнути подій 2 травня, які трапилися в Одесі. Також наступні коментарі, які залишають люди, дивлячись нашу програму, весь час вони торкаються того, що керівництво, місцеве керівництво повинно рахуватися із думкою громадян, а громадяни повинні бути свідомі. Свідомо робити свій вибір, свідомо приймати участь, свідомо думати і думати про те, що відбувається у їхньому житті, в їхньому селі, в їхньому місті, впливати на це, активно на це впливати, не чекати, що хтось інший це зробить. Нагадую, що ми працюємо у прямому ефірі. Знову маємо невеличку рекламну паузу. Залишайтеся з Первим городським і ТВ4. Ми за 5 хвилин повернемося і знову будемо працювати. Ми знову у студії у прямому ефірі «Телеміст Тернопіль-Одеса». І сьогодні сказано вже було чимало побажання, прагнення і вимоги. Чи готове українське суспільство до реформування місцевого самоврядування? Чи готовий Київ віддавати, а Одеса і Тернопіль приймати ці повноваження, виконувати їх і відповідати за них? Скажіть, будь ласка, панове гості, з власного досвіду, як ви вважаєте, чи готова сьогодні центральна влада не словами, а ділом ділитися своїми повноваженнями із Тернопільщиною, з Одещиною, з іншими регіонами? Будь ласка, пане Вячеславе. Ну, коли ми говоримо, Київ готовий віддавати чи ні, ну це ж не є якийсь абстрактний якийсь монстр, який щось там готовий віддавати або готовий забирати, або когось з'їсти. Київ, тобто бо ми говоримо центральні органи влади, вони сформовані так само з людей, які досить часто представляють ті чи інші регіони. Тобто, якщо ми проаналізуємо, ну Верховна Рада зрозуміло не репрезентує регіони. Що стосується Кабміну сьогоднішнього, то подивіться, скільки там є уродженців Києва або корінних киян. Ну тобто всі абсолютно представляють, репрезентують той чи інший регіон і, можливо, на вихідні приїжджають до своєї родини і до своїх колег, знайомих або до тих територій, де вони раніше працювали. Тому чи готовий Київ віддати? Тобто, ну звучить трошки так абстрактно. Насправді, чи готові території, органи місцевої влади, те, про що ми говорили, брати на себе цю відповідальність для того, щоб її реалізувати, якісно реалізувати? Напевно, що готові. Готові тоді, коли це буде комплекс. Комплекси. Якщо ми говоримо слово реформа, воно ж слово ругательне стало, таке вже образливе в Україні. Mm-hmm. Якщо ми готові до трансформації перезагрузки держави, то напевно, що органи влади центральні в Києві готові, але ми повинні розуміти, що цей перерозподіл це не те, що Київ віддав, і воно кудись в воду кануло. Ми повинні розуміти, що це є перерозподіл відповідальності від центральних органів влади на місцеві. Пані Ольга, ваша думка? Ну, я думаю, що центральна влада буде змушена робити реформи, тому що суспільство очікує величезних змін. І якщо не реформовувати місцеве самоврядування, взагалі органи державної влади, населення України, вірніше навіть не населення, а активне громадянське суспільство не потерпить і не буде вже довго очікувати, тому що буде заставляти владу робити реформи. В якому вигляді вони будуть? Чи готові громади брати на себе таку відповідальність? Ну, важко говорити, як за громади, свою громаду говорити. Я за свою громаду. Громада ще до кінця не розуміє, що її очікує. Але разом з тим, коли, наприклад, приходиться ознайомлювати громаду от з тими напрацюваннями, які десь нас вже ознайомлювали, де в проєкті є закладено реформа місцевого самоврядування, люди з цікавинкою це слухають. І я думаю, що громадам буде важко, але вони готові робити зміни, вони готові покращувати своє життя. І вони вірять в це, що
щось можна змінити. Ви знаєте, я хочу знову запросити і тернопільського глядача, і одеського глядача у ваш Гримайлів для того, аби знову навести короткий приклад того, як громада не боїться брати на себе повноваження і вирішувати свої проблеми. Була проблема, люди подумали, знайшли вихід, вирішили її, і тепер у нас Гримайлів чисте селище. Будь ласка, режисери, покажіть, ми готові подивитися цей приклад. Села Тернопільщини потопають у пластикових та скляних пляшках, папірцях та металобрухті. Чи не в кожному населеному пункті є стихійні сміттєзвалища? У селищі Гримайлів цю проблему вирішили, уклавши договір з підприємством про вивіз відходів. Результат мешканці відчули одразу. Гримайлів – одне з небагатьох селищ на Тернопільщині, де є контейнери. На вулиці стало частіше. Позаключали договір і тепер гарно йти по вулицях, чисто, сміття немає. Проте не всі мешканці підтримали таку ініціативу. Вони все життя викидали сміття у рів, озеро, а тепер за його вивезення треба платити – 5 гривень 35 копійок з кожного. Договори про вивіз сміття підписали 70% мешканців Гримайлова. Мені доводиться застосовувати такі, ну, наприклад, недемократичні методи. Я, коли приходять люди на подовідку, я кажу, я не підпишу, прошу підписати договір. Ми сперечаємося, я їм доводжу, доказую, вони мені доказують. І в результаті мені вдається, людина підписує все-таки договір. Хочу своїм сказати односельчанам, що я вибачаюся перед ними за ті методи, але я їх мушу застосовувати, тому що іншого виходу нема. І ми відчули, що стало частіше. Екологи підрахували, скляна пляшка у природі розкладається 1000 років, пластмаса – 500 років, металева консервна банка – 100 років, звичайний папір – близько 2 років. Дякую. І, будь ласка, ще думка двох гостей про те, готові громади приймати на себе повноваження. Тепер не спишеш на те, що хтось не дав грошей. Треба відповідати. Пане Олександр. Ну, напевно, що громади, я відповім, мусять бути готові приймати на себе повноваження і нести відповідальність. Бо що ми бачимо? Що надмірна централізація влади сьогодні привела до диктатури і фактично виходу людей на майдани. Надмірна централізація розбалансувала саму систему влади, і ми всі розуміємо, що далі так жити неможливо. Це, напевно, не розуміє тільки той, хто взагалі не інтересується політикою. І сьогодні реформи і передача, децентралізація влади, передача більшої кількості повноважень на місцях, це є необхідність, яку ми повинні приймати. Зрозуміло, що за один день чи навіть за один рік це не дасть ефекту такого великого, якого би ми хотіли очікувати. Але реформи треба починати, треба не боятися брати на себе повноваження і нести за це безперечну відповідальність. Тому що ми, як депутати, ми будемо йти до людей і будемо у них знов просити підтримки. Значить, ми повинні результатами своєї роботи заслужити цю підтримку. Заслужити цю підтримку, пане Святослав, ваша думка? Ну, я думаю, що в Україні влада рідко коли була авангардом якихось подій, якихось ініціатив, тому... Але суспільство дозріло. Тому я думаю, що влада, хоч не хоч, змушена реагувати на ці виклики суспільства, які існують. З іншого боку, я думаю, що це може все ж таки розшарувати, розмежувати саме суспільство. Як і в наших регіонах, так і в масштабах України. Тому що в нас є регіони, де є вища громадська активність, є регіони, де власник якогось підприємства може сказати, завтра вийде 50 тисяч людей по гудку за сепаратизм або проти сепаратизму. 50 тисяч людей вийде. Тому я думаю, що глобально, в такій середньостроковій перспективі, це буде розмежовувати самі по собі громади і буде змінювати структуру такої якби, демографічної України. Дякую. Я знову звертаюся до Одеси. Я сподіваюся, ви чули наші думки, наше бачення. Цікаво, чи готові мешканці Одеси, Одеської області приймати ті повноваження, які ми прагнемо отримати. Віталій, ми слухаємо вас. Да, спасибо, Оксана. Мы внимательно вас слушали. У нас у наших гостей есть свое мнение по этому поводу. Для начала, Егор, да, Егор просил первым слово. Егор, как вы считаете, готовы ли одесситы принимать те полномочия, которым Киев готов поделиться? Ну, во-первых, давайте определимся. Одесситы – это абстрактное понятие. Вопрос, кто будет принимать эти полномочия. Вы же понимаете, от того, что мы завтра возьмем и ликвидируем Одесскую областную государственную администрацию и отдадим полномочия в облисполком,
ничего не изменится, потому что люди просто перейдут из областной государственной администрации, перейдут в облисполком. По сути дела, те, кто делали и контролировали какие-то процессы, эти же люди, они и останутся. Я вам скажу больше, там люди в системе находятся больше 20-30 лет. То есть вообще не имеет значения, кто сверху, кто снизу, кто сбоку. И новых лиц нет уже. Ну, новых лиц там 5% максимум. Понимаете, вопрос, кому будут отданы эти полномочия, а если даже они будут и отданы тем же людям, вопрос в контроле, в механизме контроля над этими полномочиями. А вот тут большой вопрос, готово ли общество, если честно. Готово ли общество контролировать тех людей, которых оно избирает? Потому что, как показывает практика, у наших избирателей очень короткая память. Люди не помнят, что им сделал этот человек после выборов за последний год-два. Они помнят, что он им за последнюю неделю поставил детскую площадку. То есть они все забыли, что два года назад он у них украл здание в центре города, зато все помнят, что детская площадка у них стоит. Надо каким-то образом пробуждать это гражданское общество, которое бы напоминало людям действительно о действиях человека, чтобы механизм контроля оказалось не избрание второй раз того человека, который не справился со своей обязанностью. Я здесь хочу сказать вот что. Я совершенно согласен с предыдущим оратором, согласен с вами, но тут есть один очень важный нюанс. Во-первых, ну вот у меня перед глазами есть очень успешная работа общественности, то есть территориальной громаде по согласительной комиссии. Действительно, очень плотно, очень нормально шла работа, хотя возникала масса проблем, и люди разные, и разные согласования. Но в принципе, я видел примеры того, когда люди самостоятельно снизу общественная инициатива приносила свои плоды. Я видел подобное. Здесь же проблема заключается в чем? Почему люди забывают так быстро о том, кого они избирают? Потому что они считают, и, к сожалению, в этом они во многом правы, что от их выбора ничего не зависит. Ведь давайте скажем так, в наших выборах фальсификации очень долгие годы являются одним из важнейших элементов событий. У нас средний класс не голосует, а голосуют в основном пенсионеры, которые видят голосование не свой выбор, не демократию они видят, а они видят способ доказать, что они еще есть. Поэтому пенсионеры с трудом приползают на выборы, чтобы доказать, что они живые люди, что они есть. И вот сознательный выбор людей, здесь дело даже не в гречке, дело даже не в тех подарках, которые есть. Сознательный выбор людей, он связан с тем, что, к сожалению, инициатива людей очень редко, у них есть успехи в этой инициативе. Это очень важный момент, когда люди испытали успешную инициативу, это все очень влияет. Поэтому я считаю, что здесь нужно не объяснять, а нужно просто какие-то делать действия людей вместе. Когда они совершают вместе какие-либо действия, когда власть делится полномочиями, чтобы их действия носили характер какой-то целенаправленный и конструктивный, тогда они иначе будут относиться к выборам. А когда они считают, знают, что то, что они решают, не имеет никакой роли, они не хотят бы статистами в этой игре. И не ходят вообще на голосование. Это очень серьезная проблема. Но вы понимаете, я думаю, на этих выборах, кстати, демография, я думаю, очень изменится. Будет подобная ситуация, которая была в 2004 году, когда на выборы даже все студенты пришли. Потому что сейчас уровень социальной активности в обществе невероятно высок. Я думаю, все-таки демография вот именно на этих выборах будет другая. Ну, это увидим уже в ближайшее воскресенье. Анатолий, как вы считаете, какие полномочия Одесса вот прямо сейчас готова взять? И какими Киев готов поделиться? Я согласен, по-моему, с Егором, который говорил, что Одесса – это слишком размытое понятие. Он говорит откровенно, активного населения процентов 10 не больше. И тут, наверное, прав мой уважаемый коллега о том, что, в общем-то, вопрос в том, что вот это вот население, которое своим таким патерналистическим порывом размывает, по сути, инициативу активного населения, хотя, с другой стороны, вот Егор приводил пример о том, что в 2004 году был мощный порыв и так далее, мы получили президента, который потом просто оскорбительно мало набрал. Это уже данность наша, это вот карма Украины. Так там-то и дело, что с одной стороны вот эта активность, она приводит не лучших, она приводит, в общем-то, тех, которые нравятся. Еще хуже, Анатолий Саныч, безактивность приводит вообще уже ужас. А в том-то и дело. У нас остается буквально 3 минуты до конца эфира, давайте подведем итоги интерактива. Итак, мы спрашивали у вас, дорогие десятки, местное самоуправление больше всего требует. Три варианта ответа. Реформ. За этот вариант ответа набрал большинство голосов. 41% наших телезрителей считают, что нужны реформы.
29% наших телезрителей считают, что должно повыситься сознательность граждан, и 30%, чуть меньше трети, считают, что не хватает профессиональных руководителей. Таковы результаты интерактива в Одессе. Давайте посмотрим, послушаем, что в Тернополе, как отличаются результаты. Оксана. Віталій, наші глядачі також були надзвичайно активні. Результати нашого інтерактиву трішечки відрізняються від одеських результатів, але не категорично і не кардинально відрізняються. І так, перша відповідь, перша пропозиція – реформ місцеве самоврядування потребує, так вважає, 27% від тих, хто телефонував. Свідомості громадян – 37% активних глядачів і професійних керівників, так вважає, 36% від тих глядачів, які телефонували. Я нагадую, що це не соціологія, це думка активних наших глядачів, які дивилися, слухали, аналізували і от вирішили телефонувати. Дякую нашим глядачам, які працювали продовж півтори години разом з нами. Дякую гостям Тернопільської студії, дякую Одесі. Ми з вами розмовляли на різних мовах, але ми слухали один одного і чули один одного. Надзвичайно приємно було сьогодні і почесно працювати з Одесою. Сподіваюся, що така перша спроба, як на мене, вона є вдалою і буде не остання. Віталій, ми готові почути ще вас сьогодні на остаток. Да, спасибо, Оксана. Я думаю, что такой формат впервые был опробован сейчас, и я думаю, что он имеет полное право на жизнь. Проведение таких телемостов довольно интересно. Я думаю, что коллеги согласятся. Сейчас, к сожалению, время прощаться. Напоминаю, что в гостях, нашими гостями в Одесской студии сегодня были Леонид Штекель, Анатолий Ройтбурт, гражданские активисты, и Егор Прокопчук, правозащитник. Я, Виталий Милевич, прощаюсь с вами. До новых встреч. Всего вам доброго. Дякую Одесі. І в Тернополі ми також завершуємо нашу розмову. Я нагадую нашим глядачам, що у прямому ефірі був спеціальний проект «Телеміст. Новий президент. Очікування регіонів». Сьогодні працювати мені у цій студії допомагали Ольга Примак, селищний голова Гримайлова, Владислав Стемковський, заступник міського голови Тернополя, Святослав Липовецький, громадський діяч, і депутат Тернопільської обласної ради Олександр Стадник. Дякую вам, панове гості. Сподіваюся, вам також було цікаво. Дякую нашим глядачам. Залишайтеся, будь ласка, з каналом ТВ4, ще маємо для вас багато цікавого. Телеміст «Новий президент. Очікування регіонів» проводиться за сприяння Національного фонду на підтримку демократії та Незалежної асоціації телерадіомовників.